Росіяни невеликими групами намагаються атакувати сили оборони України на Запорізькому напрямку, аби покращити своє тактичне положення. Про це Суспільному повідомив начальник прес-центру Таврійського напрямку Євген Єрін. На даний час ці спроби всі відбиті. Положення наших військ залишається на тих же самих рубежах, що і в останні місяці було, тому що воно, в принципі, вже доволі давно на Запорізькому напрямку було відносно сталим. Поки що якихось таких більш активних дій противник не здійснює. Разом з тим, небезпека щодо більш активних дій, вона залишається. Але для цього ворогу потрібно наростити певні зусилля. Як в живій силі, і в техніці, так і в запасах матеріально-технічних засобів. На даний час поки що такого угруповання військ з боку противника немає. Наші підрозділи теж не сидять на місці, і на певних ділянках фронту ми готові до введення більш активних дій в разі потреби.